Доброго дня! З вами маркет вимірювальних приладів 7 Вольт, і сьогодні ми представляємо вам огляд люмінесцентного оксиметра від фірми XS моделі OXY-70. Оксиметр поставляється в зручному пластиковому кейсі. В комплект входять основний привод в зручному корпусі, роз'єм для під'єднання електрода та гумова заглушка, під якою роз'єм USB для зарядки приводу та під'єднання до комп'ютера. Флуоресцентний оксиметричний електрод, зарядний пристрій, серветки для обтирання електрода, шнурок для носіння приладу, порошок для приготування розчину із нульовим вмістом розчиненого кисню, дистильована вода для приготування цього розчину, в комплекті інструкція та сертифікат відповідності від виробника. Цей оксиметр має унікальний люмінесцентний датчик, в якому немає електроліту. Він працює зовсім не на такому принципі, на якому працюють датчики поліорографічних або гальванічних оксиметрів. В ковпачку немає електроліту, є флуоресцентний барвник. Коли через напівпроникну мембрану потрапляє з вимірюваного розчину кисень, швидкість гасіння флуоресценції цього барвника зменшується. Перевагами такого датчика є повна відсутність необхідності в обслуговуванні. Єдине, що потрібно робити, це промивати зовнішню поверхню датчика після вимірювань. Не потрібно замінювати електроліт, не потрібно замінювати мембрану. В приладу є вбудована діагностика стану барвника. Якщо мембрана відслужила своє, вона замінюється повністю разом з ковпачком. Привод завжди миттєво готовий до роботи після ввімкнення. Датчики такого типу мають надзвичайно стабільну калібровку і не потребують повторного перекалібровування щоденно. Для калібрування привода необхідно тримати датчик вертикально та затиснути кнопку калібровки. Після стабілізації показань з'являється смайлик та напис «Натисніть кнопку ОК». Натискаємо кнопку ОК. І вимірений рівень кисню приймається за 100%. Для калібрування за нульовим вмістом кисню необхідно за допомогою кнопки Setup зайти в меню, знайти там калібровку нуля та натиснути ОК. Після чого привод просить занурити датчик у розчини з нульовим вмістом розчиненого кисню, який ви можете виготовити з реагентів, що є в комплекті, або докупити готовий в нашому маркеті. Занурюємо датчик в розчин, чекаємо, поки показання дійдуть майже до нуля та стабілізуються і з'явиться смайлик. Показання стабілізувалося, привод вимагає натиснення кнопки ОК. І ці показання датчика тепер привод вважатиме нульовим вмістом розчиненого кисню у воді. Меню налаштування оксиметра дозволяє широко налаштовувати різні параметри. Зокрема, міняти одиниці вимірювання з відсотків розчиненого кисню на міліграми в літрі. Оксиметр має вбудований барометр, що дозволяє робити автоматичну компенсацію на висоту над рівнем моря. Також в налаштування можна ввести вміст солі у воді для компенсації солоності, оскільки у солоній воді кисень розчиняється дещо гірше, аніж в чистій воді. Давайте спробуємо виміряти, наприклад, вміст розчиненого кисню в воді з-під крану. Щойно набраній, занурюємо датчик і чекаємо стабілізації показань. Після кожного разового вимірювання цифри дещо пливуть. Після того, як декілька послідовних цифр разових вимірювань співпадатимуть, з'явиться смайлик, і це буде наш результат вимірювання. Як бачимо, вода з-під крану насичена киснем повітря не до кінця. 75% від теоретично можливої кількості кисню у воді за цієї температури. Перед повторним заміром зразка такого ж типу проводити повторне калібрування не потрібно. От ми вийняли датчик і давайте проведемо повторний замір. Занурюємо його і чекаємо стабілізації показань.
Поки вода стояла на столі, деяка кількість кисню встигла в ній розчинитися, тому, ймовірно, зараз ми побачимо трошечки більшу цифру, аніж попередні 75%. 76, 75,9. Якщо залишити датчик у воді, не виймаючи, то цифра потихеньку зростатиме, і до вечора ми будемо бачити вже більше 90%. Наголошуємо, що перевагою люмінесцентного датчика в порівнянні зі звичайними полярографічними є, перш за все, відсутність електроліту. Полярографічний датчик необхідно заповнювати спеціальним електролітом, який з часом псується та підлягає регулярній заміні, через що цей датчик потрібно регулярно перекалібровувати. Регулярно треба замінювати мембрану. У оптичному датчику жодного електроліту немає, там просто камера з повітрям. І мембрана не потребує жодного обслуговування, лише підлягає заміні у випадку, якщо забруднення з неї змити вже не вдається. Варто зауважити, що в силу принципу роботи полярографічний датчик потребує поляризації, яка після занурення у зразок протікає протягом деякого часу. На свіжих датчиках це може бути і 5, і 10 хвилин. В той час, як люмінесцентний датчик готовий для роботи завжди і одразу. І не потребує ніякої попередньої підготовки. Люмінесцентний датчик зазвичай не потребує жодного обслуговування, окрім заміни мембрани в випадку, якщо вона забруднилася настільки, що відкалібрувати привод вже неможливо. Однак, хочемо звернути вашу увагу на те, що у внутрішню камеру не має нічого потрапляти. Ви маєте тримати чистим ось це скло. Над барвником є прозоре захисне скло, яке теж треба тримати чистим. Бажано, щоб туди не потрапляли ані краплі води, ані пил. Якщо вам необхідно вимити мембрану, краще вимийте її у накрученому вигляді з герметизованою внутрішньою камерою. Ви побачили огляд люмінесцентного оксиметра з датчиком, який не потребує обслуговування та має великі переваги перед традиційними полярографічними чи гальванічними оксиметрами. Єдиним недоліком такого оксиметра є його ціна. Дякуємо вам за увагу. Якщо у вас залишилися питання, ви завжди можете задати їх в коментарях до цього відео або звернутися до наших спеціалістів телефоном чи електронною поштою.